У мережі юзери божеволюють від двох котів-близнюків з очами різного кольору – Аріс та Ебіс. Кішки мають білосніжне хутро та очі різного кольору – одне око блакитне, інше світло-коричневе. У зворушливої пари десятки тисяч прихильників. Їхній акаунт в Інстаграм нараховує понад 38 тисяч підписників. Серфери часто потрапляють на знімки, які робляться під час пляжних весіль. Але напівголий Трюдо ледь не перетягнув всю увагу на себе. Автор фото – Марні Рекер. Знімок був зроблений на одному з пляжів Тофіно в провінції Британська Колумбія. Трюдо йшов з берега, коли там з'явилася наречена. За словами фотографа, прем'єр-міністр шанобливо став в сторонці, що не завадило створити саму сміховинну фотобомбу в канадській історії. Тепер шанувальники Трюдо запрошують кумира на свої весілля – сорочкою або без. А критики називають прем'єра майстром світового класу по роботі з медіа. Американець власноруч сконструював систему живлення iPhone від штучного водоспаду. Падіння водного потоку Томас Кім використовує як генератор. Щоб використати енергію води, кмітливому чоловіку знадобились порожні пластикові пляшки, одноразова тарілка, трифазовий кроковий електродвигун та виправляч змінного струму. На записі видно, як конструкція з пластикових пляшок швидко обертається і захоплює потік води, утворюючи водяне колесо. Двигун та виправляч своєю чергою перетворюють енергію обертання на електрику. Подібна система живлення може зарядити будь-який гаджет. Як вдало вміють тварини влізти в кадр? Інколи тварини дуже мило можуть прикрасити будь-яке фото.